під дитячий сміх та звуки оркестру. У Вишгороді військовослужбовцям Національної гвардії України видали житло. Ключі від нових квартир отримало 35 родин. Всі вони з нетерпінням чекали на входини. В яких апартаментах житимуть військові, бачили наші журналісти. Мати власне житло – давня мрія родини Ставенків. У Національній гвардії Сергій служить 10 років, боронив Україну на Сході. Подружжя разом із маленькою донечкою тіснилось в кімнаті гуртожитку. Сьогодні родина чекає на поповнення, тому двокімнатній квартирі радіє. Пишаємо Україну, щоб все саме було найкраще для України. Ми задоволені, щасливі, вже не терпиться розпочати якісь перестановки, переїжджати. Помешкання з ремонтом та вже готові до заселення. На останньому поверсі будинку – трикімнатні квартири на 85 квадратних метрів із двома рівнями та великим балконом. Заселиться в таку родина із двома дітьми. Поруч з домом вже звели фізкультурно-оздоровчий комплекс. Садочок та початкову школу почали будувати. Тут у нас бригада воююча, підрозділи, які постійно туди виїжджають. Тобто він знає, що його діти повзуть не по гуртожитку, вибачте, там і дебоширів студентів порядок приводять перед тим, як лягти спати. Вони там, а живуть в своїй квартирі, граються. Житло нацгвардійці почали отримувати ще на початку 2015-го. З того часу до нових осель заселилось близько 2000 родин у різних регіонах України. Ключі від помешкань вручав командувач Національної гвардії Микола Балан. Під час своєї промови він нагадав родинам про цінність миру та запевнив, що у час неоднозначних подій на кордоні України важливо зберігати спокій. За 2020 рік в Національній гвардії України було виконано на 100%, що стосується державного оборонного замовлення, а також повністю на 100% по закупівлі озброєння, техніки, засобів захисту військовослужбовців та модернізації техніки. До нового будинку заселятимуться родини не тільки з Вишгорода, а й Гостомеля та Києва. Багато сімей сподіваються зустріти Великдень вже у новій квартирі. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».